самі смачні бургери на природі. 6 штук за 120 гривень. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Речі, комусь більше, комусь менше. Одна штука. Ты куда? Другая штука. Бачите, рівненькі, обалденні виходять. Треба водою змачувати, бо прилипає. Отакий шарик. Шарик сюди. Воду виливаю. Опа, є. О. Сіль перець. Все. Хай собі жарить. Дальше. Булочка з Макдональдс. Один. Два. Три. Соус бургер. Скруч Макдак. Макдак. Так, що, треба перевернути. Кульова кухня. Ляха-муха. Помидорка.
Дивись, який, прямо на булку, блін. Раз. Ніга. Три. Готово. Ё-моё. Так, раз. Смачного.